Я ще раз говорю, поясніть, я що в себе включає реконструкцію здання? Реконструкція в прежньому виді постановиться здання. В прежньому виді? Реконструкція не має значення. Я принесу документи, ви тоді увидите. Принесіть, будь ласка. Ми всі органи несете. Чите, дом має свої грані. Де? Ваш дом має свої грані. Да. А этот дом границ не имеет. Этот здание тоже имеет. Земельна ділянка до цього дома належить. Вони хочуть від нас забрати цей замок і зробити якусь приватну садибу. Ми навіть не знаємо для кого. Знаєте, є багато версій. То приватна садиба для якихось донецьких мажорів, то у нас 15 приватних елітних квартир буде. Хоч нам пан Нусер, коли тут був в жовтні місяці, з нами зустрічався, казав, що тут буде екоцентр для дітей, тому що це історична пам'ятка і нічого тут іншого робити не можна. От прийшли рейдери, вони зранку обходили все, обміряли. І зразу прийшли, привезли свій вагончик. З нами ніхто нічого не погоджував, ніяких підписів нема. Нам сказали, що дітей забирають територію. Ви дивіться, вони вагончик поставили на майданчик, де наші діти грають у м'яч кожен день. Це багатоквартирний будинок буде. Ось, будь ласка, представники застройщиків. Будь ласка, хай підійдуть сюди ще з вами. Чи наші підписи підробили, якщо у вас є підписи? Сьогодні утром були люди, сказали, що вилю з вашого дому люди підписали. Де? Хто? Скажіть мені, будь ласка, наведіть факт. У судді я подаю в суд, суддя попросить, де свідчити. Ви тут же, я тебе вас відео. Ми зайшли на вашу територію прибудити. Як ви не зайшли, тут діти наші гуляють. Невідомо, хто це приволік, як це звідси забрати. Ми людям говоримо, заберіть, будь ласка. Це. А строїтелі перед вами уїхали. Ми, як почули, що вас викликали, вони збрили і уїхали.